чи ні, знищенню української мови. Цими вихідними в Івано-Франківську активісти влаштували вічі за українську мову. У середмісті на Вічевому майдані зібралося чимало небайдужих, аби висловити свою позицію щодо перегляду мовного законопроєкту. Насправді це не просто віче, це створення громадського руху за захист та розвиток української мови. Його підтримали більше 10 громадських організацій різного спрямування, і військово-патріотичного, і просвітницького, і культурного. Тобто це є, власне, позиція цілої громади Івано-Франківщини і Прикарпаття, які ми стривожені цією ситуацією, яка зараз є у Верховній Раді. Національна мова завжди була під прицілом окупанта, каже голова обласного історико-просвітницького товариства «Меморіал» Василь Тимків. Відтак, додає, потрібно об'єднатися та відстоювати рідну мову. Будь-який окупант, який приходив на українські землі, намагався в першу чергу позбавити українців національної пам'яті і національної мови. Найбільше в цьому доклалася Москва та Московське царство, пізніше Російська імперія. За понад 300 років панування Московщини в Україні було видано понад 30 різноманітних заборон української мови, починаючи від 18 століття аж по 91 рік. Франківцям небайдужа доля рідної мови. На захід прийшло багато молоді. Вирішив долучитися до акції на захист та розвиток української мови, тому що хочеться також довести, що українській молоді зараз не байдуже, що відбувається в країні, і що ми не стоїмо осторонь тих процесів, які зараз йдуть. Але і, знаєте, дивно якось так усвідомлювати, що вже на 29-му році життя українці повинні збиратися заради того, щоб дійсно захищати українську мову. Очільник Франківська Руслан Марцінків сподівається, ініціативу містян підхоплять інші обласні центри та скажуть рішуче ні перегляду закону про мову, бо вже є тривожні дзвінки. Франківськ показує приклад цілій Україні, адже саме з Франківська завжди починалися такі державотворчі процеси. В будь-якій країні мова – це в першу чергу безпека держави. І ми вимагаємо, щоб закон про мови не переглядався, щоб закон про мови діяв. Закон про мови дозволяє зараз розвивати українську мову, українську пісню, українське кіно. Якщо будуть забрані ті норми квотування, якщо буде переглянути закон про мову, це дозволить Москві легше внутрішнім шляхом захопити нашу державу. Тому вважаємо, що сьогодні громада, незважаючи на карантинні вимоги, повинна сказати своє слово.